Наша сьогоднішня історія про справжніх патріотів. І це не лише гарні слова, бо у нас, де немає війни, бути патріотом легко. Хочеш – одягнеш вишиванку, хочеш – вчепиш на авто жовто-блакитний прапор, а можна при бажанні і Шевченка процитувати. Наші ж сьогоднішні герої ще донедавна жили на Донбасі, в селищі міського типу Новий Світ за 15 кілометрів від Іловайська. А коли на підприємство, де працювала Наталя з чоловіком, прийшли ДНРівці, вони залишили все. Взяли з собою лише двох котиків та песика і виїхали з окупованої території. Ми з чоловіком енергетики оба, і ми працювали на Старобешевській ТЕС. Все було дуже добре, ми жили, я навіть не знаю зараз, як сказати, все в нас було добре. Ми зробили дуже хороший ремонт в квартирі, ми поміняли машину, відправили дітей в школу. Діти в нас вдягалися завжди саме краще. Нам завжди говорили, що наші діти самі кращі були в школі. Потім прийшла війна. Прийшла війна, так як у нас підприємство залишалось українське, ми працювали, ми були патріотами. Ми чекали на перемогу, ми чекали, що все-таки наші хлопці будуть там. І 21 березня цього року, 2017 року, ми вийшли, як завжди, працювати на своє українське підприємство, тому що чувствували свої рідні. І без 15-12 перед самим обідом приїхали ДНР, забрали всі печаті, забрали все і сказали писати заяви на прийом в ДНР. Звісно, ми по своїм моральним і етичним міркуванням ми зразу сказали, що ми працювати не будемо. Поїхали в Київ, поставили печаті в трудових книжках, забрали дітей зі школи і приїхали в Кам'янець-Подільський. А багато таких людей було, що відмовились, так як ви? Як вам сказати, діло в тому, що чоловік 300 з 2000 там працюючих, чоловік 300 зразу поїхали. А у інших, як вам сказати, діло в тому, що немає куди їхати, і не кожна людина поїде. Навіть ця дівчинка, яка сиділа зі мною в кабінеті, вона сказала, а чоловік не за ДНР. У них на цій почві часто були скандали і все. Вона сказала, а куди я поїду, а кому я потрібна з 6-річною дитиною? Без роботи, без житла, без нічого. Вона шукає, звісно, шукає собі роботу. А коли ви сюди приїхали? Якого числа? Мабуть, 4 квітня. А тут хтось у вас був? Брат тут був. А як от ви йому сказали? Коли 21-го вже я прийшла, по скайпу зв'язалася з ним, позвонила, я говорю, Льоня, все, ми вже не українські, нас віджали. Він сказав, приїжджайте, будемо тут жити. А я говорю, а як, ти же у нас пенсіонер? А він сказав, нічого, якось протягнемо. Так от і ми зібралися. Навіть хочу сказати то, що ми збиралися спочатку поїхати, кое-що тут зробити, дітей лишити з чоловіка тіткою. І почали вводити війська, іменно танки, БТРи, почали в'їжджати в посілок. Ввели, не знаю, чи це ВДВ, вони ж без розпізнавальних знаків, чи це ВДВ, чи це морська піхота, всі такі хлопці під 2 метри ростом, ДНРівці, чи це Росія, я не знаю, хто це. Тоді ми забрали дітей, забрали 3 своїх тваринок і поїхали сюди. Отак от ми оказались тут. Звісно, я ще хочу подякувати адміністрації школи Славутинка, тому що коли я тільки до них зайшла і сказала, в якій ситуації ми оказались, вони зразу нас взяли в школу і создали всі умови для дітей, щоб вони там вчились. Вам подобається школа? Так. А чого ви так зразу виїхали сюди?
Ну, тому що я завжди любила Україну. Це я про українська сім'я. У нас там навіть і сусідами були. Ну, я хочу сказати, що якби дійсно ми там залишилися, то нам би світили підвали, і ми би копали окопи. Це точно. Тому що ж прийшло ДНР. Це містечко енергетики. Там все-таки люди друг друга знають, і вони не доносили. А от уже якби стало все керівництво стало ДНРовським, звісно, ми б мали дуже великі проблеми. От у нас навіть в квартирі. Микиточка, скажи, коли заходиш до нас в квартиру, що у нас було? Ми попадали куди? Ми попадали в Україну, бо в нас вдома стояли жовто-блакитні шарики, ваза. Яка ваза була у нас, скажи? Жовто-блакитна. Жовто-блакитна, і що було по всій вазі? Такі маки були, так. От. А що було в вазі? Нарцизи і... Ленточки, да, стрічки. Які стрічки висіли? Жовто-блакитні, звісно. А заходили до нас вже в кімнату, що там було? Прапор України. України прапор був, так. А на стінці що у нас висів? Наш брат, захисник, наш захисник, брат Сережа, да. Брат Сережа, це чий? Це мого брата, який тут живе, це його син. Він воює, так? Він не воює, але він наша держава Україна, він в Національній гвардії, так. Приємно чути, коли діти з Донбасу читають патріотичні вірші українською. Приємно дізнатися, що Микитка носить жовто-блакитний браслет на руці, такий самий, як носять наші бійці на передовій, а Богданка перетинала блокпости із маками у волосі. Але цим їхня любов до України не обмежується. Нам же путівки давали зі станції, все, як положено, все ж українське. Коли віддихали ми в Бердянську, він попросив купити цей браслет. І за цей браслет він все время наробив його в школу вдягнути. Я кажу, Нікіта, куди? Ти що? Як тільки ми пересікли, виїхали з українського блокпоста, він як вдягнув цей. І все, і він його вже не знімає в школу, все, от миється, він його знімає. Так він з ним ходить все время. А я знаю, що у вас була дуже цікава історія, пов'язана з прапором. Коли ми вийшли на базар, під ногами лежав український прапор жовто-блакитний. І... Це якого числа було? Я зараз вам точно не скажу, 28-29 березня. От, це, мабуть, була помста за те, що все-таки віддали українське наше підприємство. Це, мабуть, була помста того, що отак от просто здали. Це я так розумію. І Нікіта з Богданою взяли цей прапор. Да? Богдана його підняла, потягнула на себе. А Нікітка, ти що зробив? Я у Богдана і побіжав за домом, заховав його під курточку. Під курточку. І приніс додому, і що сказав? Мам, постирай його, будь ласка. Постирай. А що він брудний був? А чому? Бо по ньому люди ходили. А ти не боявся, що там же ж всякі є, не дуже добрі люди, і зі зброєю не боявся? А чого ти саме підняв той прапор? Другі проходили і дорослі, а ти хлопчик і підняв його. А чому? Чому? Бо я люблю Україну. А от скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте віршики, які ми з вами там вчили? Богданочка, пам'ятаєш якийсь віршик, так? Да? Ану, розкажи. Розкажи, будь ласка, Богданочка. Розкажи. Який ти? Наприклад, якщо. Розкажеш? Розкажи. Якщо у тебе очі щирі, вишиванка і Божий Хрест, якщо ти любиш Україну і віриш, що Христос воскрес, якщо ти любиш матір, хату, свій край, тризуб і рідний стяг, накоруся брехні і кату, гімн України на вустах.
Якщо простити і правдиви, і хочеш кращого в житті, то певно будеш для Росії бандерівці на всі віки. Нікітка, ти щось помниш? З українських віршів помниш? Так. Ну розкажи. Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюся за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в жорстокому бою. Солдати українські, я за тебе, щодня благаю Бога і молю, що захистив жовтий полос, сіннє небо, що живим лишився ти в бою. І вірю я, настане день розплати. Господь засудить наших ворогів вогні пекельному, довічно їм палати, бо прикляли їх українські матері, і пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, сіне небо, за пеклому жорстокому бою. Молодець, дякую. Волонтер Наталя Беренда, яка допомагає воїнам АТО та переселенцям, розповіла про цей героїчний діток своїм знайомим і привезла від них подарунки. До речі, від неї про 8-річну Богданку та 10-річну Микитку дізналися наші земляки, які працюють в Італії і які вже збирають дітлахам подарунки. Це діти дійсно патріоти. Багатьом нашим людям, які проживають тут на території, треба вчити патріотизм іменно в таких дітей. Тому що спасти прапор – це, я не знаю, з рук сєпарів чи ворогів України, я не знаю, як, яким це треба бути героїзм який цих дітей. І яке виховання, дійсне виховання української сім'ї, української родини, на українських, цих всіх вони виросли, мабуть. Це дякуючи матері, що вона кам'ячанка наша, і що вона любов до України передала своїм дітям. Дякую і низький поклін. Також всім дітям, я доповіла, у нас є діаспора українців в Болонії, в Італії, в Ченто. Там написали вірша дуже красиво про цих дітей, про цей прапор, як вони спасали. Ми можемо предоставити ваші передачі. Також чекати посилку Богдана, Никітка з Болонії, з Італії. Ви дасте сьогодні мені свою адресу і на ваш, там прийшлють вам багато наших заробітчан. Подарунки. Це не подяк, я розумію, воно у вас в крові, в серці. І так далі тримати. Так? І хоч родину тепло прийняли на Кам'янеччині, хоч дітки вже знайшли собі нових друзів, а вчителі ставляться до них з усією душею, вони все ж згадують свою землю, по якій ходять чужі люди і мріють, що колись війна таки закінчиться, і вони повернуться додому. Коли ми приїхали сюди, і буквально через декілька днів відкривали меморіальну дошку загиблому в Луганській області майор. І ми стояли, дивилися, звісно, я не могла стримати сліз, тому що пережили це все. І коли вже почали возлагати цвіти до цієї меморіальної дошки, і ми відходили, вже йшли додому, і Нікіта сказав такі слова. А ведь вони не виділи війни, війну виділи ми. От така у нас історія. Зараз, звісно, мир, але ми хотіли б ще миру там. Тому що там дійсно там стільки діток, стільки дорослих, які дійсно люблять Україну, тільки не кожен може вирішити поїхати кинути свій дім.